Біологія. Я пам'ятаю, у нас була тема Кам'яний вік. І мене передягли в шкуру, дали палку, і я там щось розповідав. У нас було таке троє. Я хочу передати привіт директору гімназії номер 1 Надія в місті Бердянську, сідих Маріні Вікторівні. Доброго дня, шановні глядачі. І шановні учні, мене звуть Яковенко Ганна Анатоліївна, і сьогодні ми з вами проведемо урок біології з теми Концепція сталого розвитку. Що таке сталий розвиток, і для чого він потрібний? Це розвиток, який з одного боку задовольнить потреби нинішнього покоління у Тих речах, які нинішньому поколінню потрібні, тобто у їжі, у воді, у свіжому повітрі тощо. І з іншого боку, не зруйнує можливості отримати ці самі речі для наступних поколінь. Ми з вами говорили вже про те, що людина спричиняє негативний вплив на своє довкілля. І цей негативний вплив. Таким бумерангом відбивається на самій людині. Тобто, руйнуючи нашу біосферу, ми можемо самі опинитися на межі виживання. Коротка історія цього питання. Колись майже 50 років тому, у 1972 році, міжнародна неурядова організація, яка називалася Римський клуб. Яка включала в себе науковців, ділових людей та інших зацікавлених людей, видала книжку, яка називалася Межі зростання. Саме ця книга, саме ця доповідь, і була основою формулювання концепції сталого розвитку. Далі вже у 80-90-х х роках. Було написано іншу книгу, підготовано іншу доповідь, яка називалася Наше спільне майбутнє. І саме тут вже була сформульована ця концепція сталого розвитку. Це був документ міжнародної комісії з довкілля Організації Об'єднаних Націй. Було сформульовано 17 цілей сталого розвитку і як цих. Цілей можна потім досягти. Що ж такого відкрив світу Римський клуб? Подивіться, цей графік є графіком розвитку і зміни різних параметрів, які були передбачені в результаті збору великого матеріалу і потім комп'ютерного моделювання, такого, яке було тоді на 1972 рік, коли була видана книга межі росту. Тобто тут було спрогнозовано, як буде змінюватись народженість, смертність, як будуть змінюватись природні ресурси, якими може користуватись людство. Подивіться, прогнозувалися збільшення чисельності населення. До 2050 року, а потім різкий спад цієї чисельності через вичерпання ресурсів. Майже всі ресурси, і такі як кількість їжі на одну людину, кількість виробництва і послуг на одну людину, за прогнозами цієї моделі, зазнали значного падіння після 2050 року. Така модель була е, створена ще 50 років тому, і зараз наразі ми вже можемо щось про неї сказати. Чи справді ця модель себе виправдовує? На превеликий жаль, ми можемо е, з'ясувати, що так. Мельбурнський університет провів дослідження, і на графіки, які були. У книзі межі зростання наклав ті графіки, які наразі на даний момент, а книгу їхню пробачте, доповідь було видано у 2014 році. На 2014 рік як змінилися ці параметри і чи виправдовує себе ця модель? І ми бачимо: от, подивіться, пунктиром тут позначені ті графіки. Які прогнозує модель. А суцільною лінією тут позначено, як воно змінювалось із 1972 року по 2014. І тут можна побачити, що на превеликий жаль, прогнози цієї моделі виправдовуються. Тобто і кількість населення зростає поки що. І кількість ресурсів у нас наразі вичерпується. Ну, вичерпується не так швидко, трішечки-трішечки не так швидко, як прогнозувала модель. Але все ж таки все це ми бачимо. Ми бачимо з одного боку зростання виробництва, зростання кількості їжі. На одну людину у світі, а з іншого боку, вичерпання ресурсів, яке може призвести до падіння е, якості життя і до падіння чисельності людей, також на нашій планеті. Чи перетвориться наша планета на забруднену територію, на якій вже навіть немає Жодних ресурсів для існування людей чи ні, це залежить виключно від нас з вами. Що ж нам говорить концепція сталого розвитку? Що таке сталий розвиток? Сталий розвиток передбачає, по-перше, три головні складові. Ці складові пов'язані із діяльністю суспільства, вони пов'язані із економікою. І вони пов'язані з екологією. З боку суспільства потрібний соціальний, культурний і науковий розвиток цього суспільства. Зупинити розвиток людства ми не можемо, навіть заради збереження екології. Це було б ну, безглуздо і недоцільно. Але з боку Економіки нам потрібне задоволення базових потреб нашого населення, і при цьому треба зберегти ресурси для того, щоб наступні покоління також могли цими ресурсами користуватись. Сталий розвиток передбачає кероване свідоме виробництво, керований свідомий розвиток. Як я вже сказала, було намічено. Глобальні цілі сталого розвитку. Їх є 17. Не всі ці цілі стосуються власне курсу біології і екології. Здавалось би, тобто тут у нас є дійсно суто екологічні і біологічні цілі, такі як боротьба зі зміною клімату, збереження морських екосистем і екосистем суші. Це нагальна потреба. Пом'якшення наслідків зміни клімату. Ми знаємо, що зміна клімату спричиняє і спостелювання, і винищення лісів, і розповсюдження шкідників. І, як я вже сказала, не тільки людина негативно впливає на природу. Природа може нам помститися, знижуючи якість нашого життя. Через ось цей негативний наш вплив на екосистеми. Морське біорізноманіття є критично важливим для життя трьох мільярдів людей. Але вже на 26% зросло закислення світового океану, зросло забруднення світового океану не тільки пластиком, наприклад, а і нафтою, а також іншими забруднювачами. І екосистеми суші також потерпають від негативного впливу людини. З приводу глобального потепління і зміни клімату. Що потрібно для того, щоб змінити ситуацію? Потрібна перебудова промисловості і енергетики, яким чином? Для того, щоб змінити промислові цикли, щоб зменшити викиди, наприклад, ось цих парнікових. Газів, виробництво повинно бути за замкненими циклами, тобто, це циклічне виробництво, яке майже не спричиняє жодних викидів у атмосферу. Крім того, як ми з вами сказали, перебудова не тільки промисловості, а й енергетики потребує підвищення енергоефективності, тобто підвищення. Ефективності споживання нашої енергії, коли ми її не тільки виробляємо у великих обсягах, а й можемо економити. Крім того. Дуже великий негативний вплив на природу спричиняють звалища сміття. Вони є не тільки забруднювачами води і ґрунту, а і викидають у тому числі в результаті розкладу такого сміття, викидають парникові гази у атмосферу. І з цим потрібно негайно боротися, треба скоротити звалище сміття. І перейти до переробки цього сміття. Всі ми знаємо, що потрібно сортувати сміття і переробляти його окремо. Що у один контейнер треба складати скло, у інший контейнер пластик, у інший металеві вироби, папір, і у окремий контейнер треба складати залишки їжі. Перероблене таким чином, сміття може бути навіть джерелом доходу, тобто з нього можна робити багато різних корисних речей. Ну і для того, щоб запобігти глобальному потеплінню, для того, щоб запобігти змінам клімату, критично важливим також є відновлення лісових масивів, які є однією з необхідних складових. Що утворюють клімат на нашій планеті. Ми з вами говорили попереднього разу також дуже важливим для того, щоб зберегти нашу біосферу і для того, щоб наступні покоління мали їжу, воду і повітря. є Біорізноманіття. І тут у концепції, у принципах сталого розвитку, потрібно припинити знищення тварин і рослин заради примхи, заради делікатесів, заради хутра. Тощо треба використовувати чисту енергію для того, щоб зберегти чистим наше повітря. Треба дуже ефективно використовувати площі, на яких Вирощуються рослини. Можна це зробити не тільки розорюючи землі, а і вирощуючи рослини, от як тут показано, шляхом гідропоніки або аеропоніки. Ну і нагальна потреба нашого часу це термінове. Очищення світового океану від пластику. Існують вже технології збору цього пластику і використання його для людських потреб. Тобто, ось ці три цілі у нас стосуються біології ну прямим чином. Але не треба думати, що інші 17 цілей. Це не діло біології і екології. Ми не розглянемо з вами всі 17, але розглянемо ще деякі з них. Наприклад, ми говорили з вами про чисту воду та належні санітарні умови. Наразі людство, досить велика його частина, потерпає, не маючи доступу до чистої води. І сталий розвиток полягає саме у тому, щоб і цих людей надати їм доступ до такої води і зберегти воду для того, щоб вона була у наступних поколінь. От подивіться, понад 40% замисліться тільки над цією цифрою, потерпає без чистої. Води. Доступна та чиста енергія і відповідальне споживання та виробництво. От всі ці цілі, вони дуже взаємопов'язані і пов'язані із нашим повсякденним життям. Чи замислювались ви, скільки літрів води уходить на виробництво однієї пари джинсів? Це не є загальновідомим фактом, але джинси є майже у кожного із нас, навіть не по одній парі. І от, на виробництво тільки однієї пари джинсів потрібно 7000 літрів води тільки на вирощування бавовни, з якої зроблять ці джинси. Давайте з вами порахуємо. Скільки літрів води ми споживаємо у день? От скільки потрібно споживати літрів води? Ну десь два. Десь два літри. А мені ми, зараз сім тисяч. Так. Ми ділимо сім тисяч на два літри і отримуємо три з половиною тисячі днів. У одному році 365 днів. Тобто ця кількість задовольняє потреби людини у воді на протязі майже 10 років. Одна пара джинсів. Але це не всі витрати води, які на них ідуть. Ще 700 літрів, тобто вода. ще на один рік у нас іде на фарбування джинсів, а також на надання їм різних особливостей. Ну, наприклад, от як потерті джинси, їх перуть у спеціальній пральній машині із спеціальними засобами, в результаті чого вони набувають такого вигляду. Тобто, у нас от ми з вами бачимо, що Якщо ми відмовимося тільки від однієї зайвої пари джинсів, ми вже одну людину напоїмо чистою водою на протязі майже 11 років. Тобто це дуже взаємопов'язані цілі. Інші цілі, як ми з вами сказали, що Потрібно задовольняти потреби того населення, яке вже існує, і при цьому зберегти ресурси для втамування потреб наступних поколінь. На жаль, не всі люди мають доступ не тільки до чистої води, а просто кажучи, до їжі. 800 мільйонів людей у світі живе на суму у день. Меншу ніж 1 долар 25 центів. Порахуйте, скільки за хоча б за нашими цінами можна на цю суму купити їжі, і чи можна на цю суму прожити? І в результаті не треба думати, що це стосується тільки якості людського життя. Люди, які живуть на межі голоду, вони не будуть замислюватись над екологічними проблемами. Така людина буде думати тільки про те, щоб дістати собі їжі. Вона буде розорювати ту землю, яка є у наявності. Щоб розорати цю землю, вона буде палити ліс, і ми не можемо її у цьому звинувачувати. Бо коли людина дивиться у голодні очі своїх дітей. Вона вже ні про що подумати не може. З іншого боку, ось така ситуація, такий стан спричиняє голод як замкнене коло, тобто розорювання земель і винищення лісів спричиняє деградацію ґрунтів і замість того, щоб збільшувати розорені землі, вона кількість цих земель зменшує. Ну і таким чином, не тільки наша забезпеченість їжею, а і зміцнення нашого здоров'я дуже залежать від стану повітря. Отут ми можемо бачити інфографіку Всесвітньої організації охорони здоров'я з приводу впливу забрудненого повітря на дітей. Ми говорили з вами, що люди у розвинених країнах. Вони повинні думати про те, що голодні і нещасні люди у країнах, які ще розвиваються, не будуть думати про екологію. Але повітря, атмосфера у нас з вами спільна. Близько 93% дітей всіх, дітей у всіх країнах у розвинених чи у не дуже розвинених потерпають від того, що вони дихають. Не дуже гарним забрудненим повітрям це близько 630 мільйонів тільки дітей до 5 років. Такі речі можуть спричинити дуже негативні наслідки, тобто, це і легеневі захворювання у дітей, і серцево-судинні захворювання, і зниження ваги новонароджених дітей. То, що це потребує комплексних заходів. Ми з вами говорили про те, що сталий розвиток це комплексний керований розвиток. Потребує заходів зі зниження забруднення повітря з боку всіх людей на всіх рівнях. Це не тільки рівень національних урядів, це ще Рівень безпосередньо громад, це рівень шкіл, це рівень медичних закладів, це рівень нас з вами. Таким чином наш сталий розвиток складається із багатьох компонентів, із соціального компоненту, тобто збереження стабільності соціальних і культурних систем скорочення нерівності, скорочення конфліктів, які існують між людьми задля збереження ресурсів для наших нащадків потребує оптимального використання природних ресурсів, потребує замкнених циклів виробництва, потребує зберігання тих ресурсів, які ми можемо використовувати. Ну і Сталий розвиток таким чином має забезпечувати глобальну стабільність всієї біосфери, частиною якої ми є. А не просто, ну це повинен бути саме розвиток. Тобто, людство буде розвиватись, людство буде змінюватись і буде змінювати за собою і біосферу. Ми цього не можемо уникнути. Але ці зміни. Повинні бути більш позитивні аніж негативні. Підведемо ну, підсумок. Сталий розвиток це розвиток керований і свідомий, це раціональне, науково контрольоване і обґрунтоване природокористування, відновлення здатності екосистем до самовідтворення і гармонійні відносини між екосистемами. І людством. Що ж передбачає раціональне природокористування для збереження наших ресурсів? Бажано, я не думаю, що цього можна досягти швидко, але дуже бажано, щоб ми вийшли, ну, хоча б якщо не на нульовий рівень, а на мінімальний рівень споживання природних ресурсів. Тобто, Ресурси, такі, як, наприклад, поклади мінеральних різних речовин, поклади металів, їх можна ці метали, наприклад, використовувати повторно, другий, третій і так далі. Раз треба, щоб антропогенне навантаження на біосферу воно було врівноважено ємністю цієї біосфери і її стійкістю до такого навантаження. Треба зберегти колообіг речовин у біосфері і зробити виробництво речей наших необхідних нам і енергії таким, щоб воно безболісно могло бути у, включене у цей колообіг речовин, щоб ритми виробництва і природні ритми були узгоджені. І щоб отака екологічна направленість, спрямованість на збереження нашої біосфери стала пріоритетним напрямком для визначення, в тому числі, і економічної ефективності виробництва, які ще можуть бути складові раціонального природокористування? От як ми з вами говорили, це безвідходні технології, замкнений. Виробничий цикл переробка відходів. Це екологізація інфраструктури, екологізація наших міст, наших доріг та інших речей, про які ми навіть не замислюємось. Коли ми говоримо про екосистеми, ми собі здебільшого уявляємо екосистеми у дикій природі. Але наше місто також є екосистемою. І про його вигляд. І про його життя також нам треба замислюватись. Далі у сільському господарстві треба, ну, якщо не скоротити обсяг орних земель, то утримувати його на сталому рівні, використовуючи нові високопродуктивні сорти і нові високопродуктивні методики вирощування рослин. Ну і нарешті ще одна. Ціль, глобальна ціль сталого розвитку, може для когось випадкова, але про це також говорилося на різних самітах ООН. Це наша освіта. З цього приводу, саме від вас у великому обсязі, і від вас і від мене залежить, як ми з вами будемо далі жити, як будуть жити наші нащадки. Освіта дасть нам підвищення рівня екологічної свідомості, що повинно стосуватися кожного. Також освіта, о, у тому числі, дасть нам можливість раціонального і відповідального споживання, бо про це ми з вами будемо говорити. Ну і нарешті, якісна освіта дасть змогу розширити наукові дослідження у тому числі. Для того щоб зберегти нашу біосферу для наших нащадків. Дякую за увагу. До побачення, дуже приємний викладач, і я дійсно його заслухався. Мені було цікаво, і я думаю, учням дуже пощастило. Я наприклад не знав, що на щоб зробити одну пару джинсів, потрібно 7 тисяч літрів води. Я більше не буду носити джинси і стирати їх.